99 років віддаляють нас від тих подій. Січень 1918-го. 400 непідготовлених, погано озброєних студентів та бійців вільного козацтва вступили в бій проти більш ніж 4-тисячної більшовицької армії. Ця подія увійшла в історію як бій під Крутами та стала справжньою легендою, бо тоді, попри чисельну перевагу, Червона армія довго не могла здолати опір українців. Та на цих кадрах не просто військова реконструкція бою під Крутами, а зйомки фільму про українську національно-визвольну боротьбу. Це документальний проект телерадіокомпанії «Поділля-Центр» про героїв тогочасних та героїв нинішніх учасників Революції Гідності та бійців, котрі боронять Україну на Сході. Ми будемо в один той самий момент бачити, що відбувалося тоді, і, можливо, порівнювати з тим, що відбувається тепер. Ці студенти, які кидали себе в горнило тої війни, вони думали про державу, але це було романтично. Да? Зараз, мабуть, ситуація інша. Люди, які йдуть захищати Україну, вони це роблять більш свідомо. В головних ролях – актори обласного театру імені Миколи Старицького, масовка, реконструктор із Хмельницького, Києва, Вінниці та Одеси. Сьогодні просто попросили побути красним. Це не має ніякої політичної оттінки. Комусь треба бути плохим. Хтось збирає марки, хтось значки. Я увлікаюсь прикладною воєнною історією. Тобто не просто вивчаю, от там, а от пощупати руками, як це було, надіти на себе. Це дуже цікаво. Тобто починається все з основного, а потім скатується до таких мелочей, як чехол на часи, там, розчіски, пенсне, от навіть чехли для стаканчиків. Подводку. Це от таке хобі. Місцем зйомок обрали Меджибіж, бо за сценарієм звідти родом головний герой стрічки. Реальний персонаж – 18-річний хлопець Микола Бублик, котрий загинув в бою під Крутами. Він захотів, він так дотримує свого слова, він йде, незважаючи там, на якісь обставини, які складаються. В житті його дівчина хоче там стримати, щоб він не йшов, але він все-таки ціленаправленно йде туди. А це автор ідеї, письменник і драматург Ярослав Мельничук. Розповідає, п'єсу про ті події написав ще 7 років тому. З нею ходив від театру до театру та усюди чув відмовки. Мовляв, таке не на часі. А ще пан Ярослав зізнається, початкову версію своєї роботи трохи переписав, коли на війну пішов його син. І коли до цієї п'єси про Крути наложилися мої переживання з приводу там, сина в АТО, і коли я показав це Володимиру Велянику, він сказав, оце зараз якраз є те, чого не вистачало в попередній п'єсі. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.